Всім прывітанне, гэта прамы эфір Еўрарадыо, для вас працуе Міхай Сільін. Зараз мы знаходзімся на праспекце Машэрава, каля ўваходу ў краму Сімбалбай. Нагадаем, што не так даўно заснавальнік і ўладальнік крамы Павел Белавус паведаміў, што вымушаны зачыніць краму з-за ціску ўладаў, які адбываецца апошнім часам. І таму таксама ён абвесціў, што перад закрыццём крамы, якой адбудзецца 29 чэрвеня, ён абвесціў вялікі распродаж. І ўжо другі дзень запар каля крамы збіраецца вялікі шэраг, вялікая чарга пакупнікоў. І нагадаем, што учора гэта мерапрыемства скончылася тым, што некаторых людзей з чаргі затрымалі супрацоўнікі міліцыі, але тым не менш сёння людзі ўсё адно прыйшлі сюды і ўсё адно сабраліся ў гэтую чаргу, каб зрабіць пакупкі. Як можна пабачыць, чарга вельмі велізарная. Я асабіста налічыў не менш за 150 чалавек. Я сёння быў тут удзень, было каля гадзіны дня, тут было ўсяго чалавек 40. І вось бачым, як пасля у канцы працоўнага дня колькі людзей тут сабралася. Давайте зараз, можа, паспрабуем з кім-небудзь поразмаўляць з чаргі. Раз хотел бы сказать, что машины приезжают сигналить, вы могли это почуть. Добрый день. Прямой эфир Еврорадио, можно с вами поразмаўлять. Скажите, пожалуйста, на что вы сегодня пришли сюда? Я бы просто прочитал, что магазин закрывается 29 числа. И у меня вот единственная майка с погоней тоже решила дверь. Когда-то ее сябр подарил, который в США уехал 5 лет назад на день на родину. То есть я ее редко когда одевал. Вот, и решил, что уже с моды вышло, надо что-то обновить. Это, говорится, ребят поддержать и произвол, который милицейский был вчера. Когда невидных ребят, молодежь, там, подростков просто разогнали и там стелили так, словно, не знаю, какие-то там преступники, организованные банды какой-то. Вот, в целом. Скажите, ласка, пасля того, что выбудовалось вчера, это затримання, не было вам страшно сегодня приходить сюда? Не, я, знаете, как смотрю, что власть нынешняя, она не видит своей ошибки, что силовой метод уже не работает. Люди не боятся, они не боятся рассказать свою точку зрения, они потеряли страх, и надо власти искать альтернативу. Альтернатива — это диалог и честные выборы. Если власть не пойдет на этот поступок, то с каждым днем для нее положение в обществе будет усугубляться. Это мое мнение, и рейтинг президента и власти будет падать, и, так сказать, людей, которые есть сторонники или нейтральные, они потеряют и эту категорию. Я считаю, такое мнение. Силовой метод, он исключен для власти. Если они будут продолжать щемить людей, это будет работать как пружинка. Добре, шире дякую. Доброго вечора. Ось ми почули міркування одного з меншуков, який стояв у чарзі. Можна чути, як їдуть, побач приїжджають машини і підтримують удільників цієї чарги. Не знаю. Добрый день. Прямой эфир Еврорадио, можно с вами поразмаўляць? Ну, давайте попробуем. Скажите, на что вы сегодня пришли сюда? Стоите в такой чарзе великой? Хочется підтримати символ, хочется підтримати всіх, хто жадає переміни, жадає, щоб нечто змінилося. Тобто ви прийшли не за певною некой конкретной покупкой? То гляжу, що, я не ведаю, там зараз, які речі засталися, для нечто набуде. Як ставіться до того, що відбулося вчора, ось це затримання тут? Гэта меня обурае вельмі, гэта структура меня конституцыйна. Ну, гэтыя затрыманні, якія вчора адбыліся, ці не было вам пасля гэтага страшна сюды прыходзіць? Ведаеце, я нічога не парушаю, тому
пужаться, мабуть, спеціалістів. Коли пужаться, то переміни вони ваші не ходять. Скажіть, як довго стоїте в черзі? Мабуть, вже 6-й годині. Коли мені легше, я не глядів на годинник, коли більше години точно. Година, полтори години. Добре, щиро дякую за розмову. Слышали, что человека в черзе, причем он стоял не на самом конце черги, чтобы стоял уже больше, около годины-полторы. Нагадаем, что это прямой эфир Еврорадио. Мы ведем стрим с проспекта Машерова, с крамы Symbol Buy, где сегодня люди выказали свое жадание прийти підтримати владельників этой крамы, яка 29 червня закриється. Нагадаємо, що вчора тут відбулися затримання людей з шерегу, з цієї черги затримали співпрацівники міліції. Але не глядячи на це, люди все одно сюди прийшли сьогодні. Давайте пройдемося, може поспробуємо ще з ким-небудь порозмовляти. Добрый день, это прямой эфир Еврорадио, можно с вами поразмовлять? Скажіть, будь ласка, ось на що ви сьогодні прийшли сюди? На що сюди сьогодні прийшли? Підтримати і краму, і ввогуле ситуацію, звісно. Тобто у вас немає ніяких конкретних планів на які покупки? Ну, не зовсім. Не ведаю, чи застанеться що-небудь. Ясно. Як ставитеся до того, що вчора тут відбулося це затримання? Ну, це ж ужасно. Ось дівчина була тут. Внешне правда закон вчера приехали, они поочередно магазина цікавалися тим, що було з машиною BMW, яка була потасовка нейка, невеличка. Або продали всіх без розбору, не було ні хлопков, нічого, просто провокація, все. Скажіть, вам не було страшно прийти ось сьогодні сюди після вчорашнього? Сьогодні, ну, завсёди страшно в такий час, звісно, але що робити? У нас ніякого вибору такого немає. Ось так. Ясно. Щиро дякую. Нас почули. Ще одне міркування на цей пункт. І більш за то нам почули оповідь свідків вчорашніх подій. Зараз ми протягуємося вздовж черги. Як мені здається, людей стало ще більше. На момент, коли я сюди прийшов, було 150 чоловік, я налічив, не влічуючи тих людей, які знаходяться непосередньо в самій крамі. Товар уже сегодня доклады не поспейте, а не завтра с 10 до 20. Чекаємо, приходьте, будь ласка, дякую за підтримку. Ми зараз побачили хіба ніякі субсовні крами, може зараз з ним так само погутаримо, доведемося, що там, як відбувається праця у таких умовах. Так, есть 20 Слушай, вибачаюся, Європейська рада для Білорусі, прямий ефір, це можна з вами? Наскільки я розумію, ви супротивник Так, я крами. співпрацовник Симболіває, да.
Розповідайте, що за сьогодні ввогуле відбувається? Ось ви ходите зараз по людям, що розповідаєте? Так, Пам'ятаєте? ну тут не сьогодні відбувається, що ввогуле в Україні відбувається. Учора ми зробили пост неділі о 7 годині, що ми зачиняємо краму, ось до кінця тижня ми працюємо, і фізичну краму на Машерова 18 нам прийдеться зачинити. Ну, я думаю, всі ведуть ці події, які з нами були там на за минулим тижні. Тому ось ми вирішили зробити так, і вже праз 30 хвилин учора була черга, ну, недзе на метрів 10-15. Яшчэ праз 30 хвилин приїхав автозак, просто забрали 20 чоловік, а то навіть і більше, ну, здається, каля 20. Просто ось хто стояв, навіть приходили у краму, і там 2 чоловік з крами забрали. І сьогодні, вже з раниці, ось там після 20 хвилин, після відкриття крами, вже стояла черга, і з кожної хвилини людей все більше і більше. Ось ми просто кажемо людям, що ну, сьогодні ми вже не поспіємо розрішити, по закону ми не можемо після 20:00, але люди просто все розуміють і кажуть, ми тут за ідею, за солідарність, за підтримку. Ну і ось це вельми класно бачити, і щиро кажучи, ось такої черги навіть ми не чекали, і ну, не відомо, що буде завтра. Може тут ввогуле до площі Перемоги завтра буде стояти, і не відомо, може тут, ну ладно, поглядимо, що буде завтра. Тут все міняється кожен день, і тяжко щось предсказати. Ці ведете, можете сказати, скільки прикладно людей сьогодні вже навідали краму? Так, ну, більше за 1000. Більше за 1000 буде. Добре, щиро дякую. Дякую вам, до побачення. Успіху. Ось ми зараз поговорили з одним з супрацовником цієї крами. І він нам розповів, що вже самі супрацовники крами не чекали такої черги. І ось вже справді, я не ведаю, мені здається, чоловік під 170, може більше, знаходиться тут. Ну, давайте ще пройдемося уздовж черги, побачимо, як вона виглядає. І коли вже не буде відбуватися сьогодні, сподіваємося, ніяких провокацій, як вчора, то будемо спиняти наш стрим. Рушимо. Станція приходить і ось. Ну что? Давайте зараз на хвилинку зайдемо в саму краму, поглядимо, що відбувається там. Як ми бачимо, тут не менш за 20 чоловік докладно знаходиться в самій крамі. Добре, хіба на гэтым мы будем спыняць наш стрім.
Ви ось побачили, наскільки масштабна сьогодні була чарга у краму Сімбалбай. Это не меньше за 150 человек, может, 170, мне здається. Добре. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на нас в інших соціальних сетках. Покуль.